Патріотичний захід «Народ і армія єдині» відбувся у Станіславчицькому навчально-виховному комплексі. До учнів перших 9 класів та вихованців дитячого садочка завітали з особливою метою представник Білоцерківської волонтерської групи Олександр Яковенко та військовослужбовці зенітно-ракетного полку з міста Біла Церква. Розпочала дружню зустріч директор Станіславчицького навчально-виховного комплексу Людмила Погоріла. У своєму виступі Людмила Іванівна зазначила, що цей захід присвячений Дню Гідності, який Україна відзначатиме 21 листопада. Говорила директор і за учнів, які спільно з педагогічним колективом займаються волонтерською роботою, постійно допомагають воїнам АТО. А провідниками в цій добрій справі є Білоцерківська волонтерська група, яка і доставляє все зібране в зону проведення АТО. З хвилюванням Людмила Іванівна висловлювала вдячність вартовим безпеки України. Дорогі захисники України, дякуємо вам, що бороните кордони України, відстоюєте її інтереси, робите все можливе, щоб нинішнє покоління жило мирно, вільно, заможні і по-справжньому європейській країні. Хай Господь єднає Україну в мирі, в злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою. Ми віримо в те, що війна на сході України скоро закінчиться. Завдяки вашій мужності та витривалості ворог обов'язково відступить і настане мир та злагода на нашій рідній землі. Багата станіславчицька земля небайдужими людьми до подій в Україні. Славиться вона трударями, які щоденно працюють на рідній землі, щоб хліб був і до хліба. Тож зустрічали гостей з Білої церкви учениці школи з хлібом на вишитому рушнику та виконали пісню про Україну. Моє ім'я – батьківщина, велике легке крило. Моє ім'я – Україна, і сонечка – тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова Україна – це я. Далі віршованими рядками зверталися школярі до воїнів, які оберігають наше мирне життя. Говорили, що війна торкнулася душі кожного громадянина, проте поміж біль всі моляться щодня за мир. Трепетно і хвилююче звучали слова вдячності від молодого покоління солдатам, які бережуть спокійне мирне життя. Вихованці дитячого садочка, в свою чергу, висловлювали вдячність захисникам у віршованій формі, а також вручили квіти військовослужбовцям. Загалом цього дня панував піднесений патріотичний настрій, в якому були присутні нотки нескореності, почуття любові до волі та великої віри в скоріше завершення війни на сході України. Проте як може бути інакше, адже наша сила в єдності, згуртованості, вірі у власні сили і постійній підтримці в будь-якому вияві. Піснями, віршами, в яких славили неньку Україну, народ, засвідчували школярі любов, вдячність, повагу та підтримку. А далі мовили слово військовослужбовці, які дякували за теплий прийом, щирі теплі слова та вітальні виступи. Говорили про мету приїзду, та ключовими в кожному виступі були слова, що будь-яка зброя була використана в цілях навчання. Дуже приємно, що вас привітали. Хочемо побажати вам успіхів в навчанні, всього найкращого, здоров'я, щастя, натхнення і слава Україні! Дай Бог, щоб нам більше не прийшлося підніматися і брати в руки зброю. Дай Бог, щоб найшвидшим часом закінчився даний конфлікт, дана війна. А вам бажаю навчатися і свої навчання використовувати найкращими способами і досягти в своєму житті багато успіхів.
Про кількість та різні види зброї, представленої на заході, інформував старшина роти 1129 зенітно-ракетного полку міста Біла Церква Ігор Кучеренко. А школярі в цей час детально оглядали зброю. Військові, в свою чергу, показували, як нею користуватися. Ми з собою привезли два автомата АКС-74, повні комплектності, тобто з багнет-ножом, ручний протитанковий гранатомет, пістолет Макарова 9-мм, ручний кулемет Калашникова і аптечка військова, нова, новозразка. І потім бронежилет Корсар 4М1 і чолом кевларовий. Враженнями від зустрічі ділилися школярі. Їх думки збігалися зі словами військових щодо зброї. Ну, кожна людина має піти в армію, але не застосовувати це в цілях. Головне, аби в Україні не було війни. Це зброя потрібно ще й застосовувати, хіба що в учобі. Учобі, щоб захищати нашу Україну. В першу чергу нам дуже подобається, що вони до нас приїхали. Ми за це дуже вдячні їм. Вони не пожаліли свого часу, що вони приїхали до нас, відвідали нас, і будемо раді їх ще бачити на школі. І дуже вдячні за те, що вони до нас захищають, що ми можемо проводити такі заходи, і думаю, дуже їм вдячні за те, що ми ще живемо на цій Україні. Мені дуже сподобалося все, що вони до нас привезли, це дуже цікаво, ми думаємо, що найближчим часом вони до нас ще, можливо, завітають. І будемо всіляко їм допомагати продуктами, одягом, всім, чим зможемо. Те все, що нам сьогодні показали, ну, скільки всякої зброї, як вони казали, вона лише в неї не вбивали, а лише практикували і вчили все, і все, більш нічого. Цього дня представник Білоцерківської волонтерської групи та військовослужбовці завітали ще й у Красилівку.